Оздоблені різнокольоровими вогниками, трамваї з'їхалися з різних куточків Одеси на Старостіну площу. Разом з пасажирами у вагонах їздили колядники, які своїми колядками та піснями дарували людям святковий настрій. Кермували святковим транспортом неабихто, а Діди Морози та Снігуроньки. Всі люди веселі, улыбались, пели, привітували, желали здоров'я, щастя. Всі були веселі, дуже довольні. Наймолодшим пасажирам дісталися і солодкі подарунки від Діда Мороза. Все, звісно, красиво, всі довольні, всіх поздравили, роздаємо подарунки, фотографуємося, все добре. Чувствуєте себе прямо настоящим Дідом Морозом? Час, да. На даний момент, да. Чувствую себе настоящим Дідом Морозом. У цей день чимало одеситів зібралися на Старосіній площі, аби побачити на власні очі парад різдвяних трамваїв та сфотографуватися на згадку. Все нам подобається, дуже красиво, приємно, радісно, побільше б таких событий в городе у нас было. Я считаю, очень правильно, нужно. Во-первых, это как-то делает повседневную жизнь краще, делает ее вечер даже вот такой, прийти вечером, отдохнуть после работы, посмотреть, детей порадовать. Что-то новое, такого не было в Одессе, я не помню, поэтому для меня это праздник, событие. Біля новорічної ялинки на Старосіній площі одеситів та гостей міста пригощали чаєм з величезного самовара, а хор Одеської єпархії привітав всіх з Різдвом. Йому підспівували всі бажаючі. По благословению владыки митрополита Агафангела уже третий год подряд совместно с горэлектротранспортом проходит рождественский флешмоб. Достаточно необычно. Проходит в рождественских трамвайчиках. То есть по городу курсируют трамвайчики, которые украшены иллюминацией. А еще особенность заключается в том, что они и имеют озвучку, трансляцию песнопений, которые исполняют внутри трамвая, на улицу. Таким образом, за считанное время получается поздравить одесситов с Рождеством Христовым. Аліна Красильникова, Владислава Гарбер, «Факти».